Задля покращення матеріально-технічної бази закладів освіти у Кольчинській громаді цьогоріч провели капітальні ремонтні роботи у Верхньовизницькій ЗОШ перших-третіх ступенів та дошкільному навчальному закладі. Встигли відкрити другу групу в Верхньовизницькому дошкільному навчальному закладі. Діло в тому, що там на таке село, де коло 3000 мешканців, був лише одногруповий садик, тяжко вихователям виховувати, бо одних дітей треба вчити рахувати, других дітей говорити, третіх дітей писати і так далі. Тому ми зробили зараз двогруповий садик, встигли, 2 мільйона дала нам обласна рада, обласна адміністрація, і 1,5 мільйона пішло наших коштів. У рамках облагородження освітніх установ у громаді намагалися створити заклади, які б відповідали європейським стандартам. Адже задля якісного освітнього процесу учні повинні перебувати у хороших умовах та мати технічне забезпечення, яке необхідне для програми нової української школи. Довезли мебель, постільне, котел другий, повикидували, на дровах там стояли кафельні печі на кожну кімнату. Тепер провели нове опалення, нове освітлення. Ви побачите перший поверх і побачите другий поверх. Тому розказувати не треба. Роботи вдалося провести у рекордно короткі терміни та завдяки співфінансуванню громади і обласної адміністрації, на які спрямували 2 мільйони гривень. 50% від суми надала громада, 50% надійшли від обласного бюджету. Під час літніх канікул ми провели капітальний ремонт старого приміщення школи Верхньовизницької, другого поверха. Ціна питання 1,5 мільйона, з них половину нам дала обласна рада, обласна адміністрація, 750 тисяч, 750 тисяч наших. У дошкільному закладі освіти критично не вистачало місця, а учні були змушені навчатися у змішаній групі. Тепер у закладі є просторі приміщення, де спеціалісти надають якісні освітні послуги малечі. 26 діток, 28 виховувалися у дошкільному закладі, приміщення маленьке, було тісно, некомфортно. І дякуючи зусиллям обласної ради, що виділили кошти на проведення капітального ремонту приміщення, тобто ми провелося капітальний ремонт приміщення і відкрилася друга група. Це набагато полегшило нам роботу, тому що діток є багато. При такому комфортному знаходженні діток є, які створилися умови на цей момент, звичайно, що це є дуже добре для знаходження, для проходження якісного освітнього процесу. Це дуже позитивно впливає на всіх і на дітей. Цього ми чекали дуже давно, і батьки, і дітки наші. Вихователям набагато легше працювати в оновленому приміщенні, а діти мають можливість розвиватися, використовуючи відповідні іграшки та навчально-методичні матеріали. Умови були не дуже хороші, не дуже гарні. Тепер з нинішніми умовами, з умовами цього садочку, тепер, які зробили недавно ремонт, працювати дуже. Навіть заходиш – краса. Працювати дуже легко. Багато є матеріалу різного, іграшок для дітей. Так як дітки бачите, перше, що вони говорять, не приходять гратися, а навчатися. Бо ми їм завжди говоримо, що садочок – це старша група, що вони все ж тут навчають. Навчатися вони дуже люблять, бачите самі. Кожен день вони вчаться щось нового, дізнаються. Учимося, бавимося і співаємо. Тут дуже цікаво. Верхньовизницька школа у рамках реалізації проєкту з покращення умов у закладах освіти отримала сучасні класи для початкової школи, що відповідають європейським установам, що надають аналогічні послуги. Освіта – одна з пріоритетних галузей, тому у громаді і надалі працюватимуть задля покращення умов. У нас закладів освіти всього 9. Ми, крім того, в ДНЗ номер 1 Кольчинському зробили інклюзивну кімнату, бо є такі діти з такими потребами,
і ще останню групу. Залишилося там на один рік зробити два коридори, і внутрі капітальний ремонт буде закінчений повністю. Адже у освіченій та перспективній молоді – майбутнє сильної та передової держави.